Швидкий розвиток сучасних інформаційних технологій в бібліотеці призводить до того, що бібліотека на сьогодні повинна боротися за свого користувача, за свого читача. Ми розуміємо, що ми живемо в такий час, коли читач вже вимагає зовсім інших послуг. І це послуги дистанційні, тому що краще всього, напевно, працюється вдома або на роботі біля свого комп'ютеру. І не дуже часто хочеться йти до бібліотек. Ми десь приблизно з вами одного віку, коли ми закінчили наш фаховий навчальний заклад, то ми прийшли в таку зрозумілу всім радянську бібліотеку. Наразі ми переживаємо зовсім нові часи. Бібліотеки дуже змінилися. І ці зміни і відбуваються дуже швидко. І до чого ми дійдемо в майбутньому, це тільки може підказати нам сьогоднішня наша фантазія. Що таке бібліотечні послуги взагалі? То бібліотечні послуги ми можемо прочитати в Законі України про бібліотеку і бібліотечну справу, де дається визначення. Інформаційні послуги визначаються в Законі про інформацію. На жаль, онлайн-послуги практично ще ніде не визначаються. Кожен дослідник дає своє визначення. На сьогодні стандартний спектр бібліотечних послуг от такий. Надання абонентами користування бібліотечного фонду, довідкового пошукового апарату, бібліотечних приміщень, устаткування і меблі. Допомога користувачу в пошуку необхідних відомостей про документи, пошуку і доставка документів. Інформування користувачів відповідно до їхніх потреб про документи, формування інформаційної культури користувача, також взагалі починають ставати стандартними і онлайн-послуги. Онлайн-послуги можна сформулювати так, що це взаємодія між віддаленими користувачами та електронними інформаційними сервісами. На наступному слайді ви можете ознайомитись з тими послугами онлайн, які надають наразі наші бібліотеки. Загалом це наукові бібліотеки. Це доступ через сайт бібліотеки до електронних каталогів, баз даних, бібліографічних, фотографічних, повнотекстових, електронної бібліотеки. Можливість замовлення документів із фонду бібліотеки через єдину точку доступу. Електронна доставка документів. Отримання консультативної допомоги по роботі з доступними ресурсами за допомогою методичних рекомендацій, що опубліковані на сайті, у тому числі інформація відеоролика, довідкове обслуговування в режимі «Віртуальна довідкова служба», обслуговування в режимі «Зворотний зв'язок», доступ до віртуальних виставок, цифрових колекцій тощо, інформування та консультування користувачів у дистанційному режимі, електронну поштою, через інтерактивні форми спілкування, скайп, смс-інформування, РСС-розсилку. Представлення науково-просвітницьких заходів, що проводилися у бібліотеці через канал YouTube. Інформування і зворотний зв'язок з користувачами через соціальні мережі. Це Twitter, Facebook і ВКонтакті. У 90-х роках наші бібліотеки почали швидко автоматизовуватись. Спершу у нас з'явилися електронні каталоги. Це десь 93-94 рік. Електронний каталог Національної бібліотеки Вернадського з'явився у 94-му році. У 97-му році було створено перший сайт Національної бібліотеки Вернадського. Він мав тоді зовсім інший вигляд, але протягом 2010-2012 року було розроблено новий портал МБУВ. До чого це призвело? Це потрібно сказати декілька статистичних показників. На 2012 рік в бібліотеці Вернадського за унікальними IP-адресами було зареєстровано близько мільйона користувачів. Вже в 2013 році ця цифра сягла ще 2 мільйонів, а в 2014 році ми маємо близько 2,5 мільйонів користувачів. Це тільки користувачі з унікальними IP-адресами. Ще потрібно сказати, що з листопада 2013 року у нас ще є один сайт, який представляє наша служба інформаційно-аналістичного забезпечення. Це також сайт бібліотеки Вернадського. Вони трошки різні по формату, по кольору, але то портал Національної бібліотеки, а це сайт СІАЗу. Ну і ми
можемо ознайомитися, де в нас використовуються онлайн-послуги. Це при бібліотечному обслуговуванні, при довідковому обслуговуванні. Я не буду зупинятись, тому що ми всі фахівці, ми всі знаємо, де і що робиться. При інформаційно-бібліографічній діяльності і при науково-організаційних та інформаційних заходах. Ще мені хотілося повідомити вам, що в тестовому режимі бібліотека Вернадського розпочинає діяльність нового ресурсу. Цей ресурс буде називатися «Електронна науково-методична служба». Ресурс, він не нагадує той ресурс, який у нас робить парламентська бібліотека. Отак виглядає сторінка, представлена на сайті бібліотеки. Поки що він не запущений. В тестовому режимі він, скоріше всього, буде запущений з 1 квітня. От, що це таке? Метою розробки цього нового ресурсу є забезпечення потреб бібліотечних фахівців у консультаційних та довідкових службах з питань бібліотечно-інформаційної діяльності. Надання доступу до бібліотечних спеціалістів до електронних бібліотечно-інформаційних ресурсів та послуг. Розповсюдження інформації про події, наукові та методичні заходи у бібліотечному співтоваристві та НБУБ. Обговорення проєктів документів та рішень, експертні дискусії та формування банку пропозицій за участі спеціалістів бібліотечно-інформаційної галузі. Сприяння підвищенню кваліфікації спеціалістів наукових бібліотек, дослідження інформаційних потреб фахівців бібліотечно-інформаційної галузі, вивчення складу користувачів ЄМНС. Значить, що там буде? Буде, є консультація. Щоб зайти на цю сторінку, потрібно буде зареєструватися, тому що той, хто буде відповідати, фахівець бібліотеки Вернадського, він повинен знати, на який рівень розрахована буде відповідь. Да, вона буде фахова, але зовсім іншу відповідь потребує студент, одну відповідь потребує директор бібліотеки чи методист. Також там будуть представлені архіви консультацій, календар науково-методичних заходів НБУВ, архів конференцій. Ви знаєте, що у нас щорічно проводиться в жовтні місяці міжнародна конференція. Так от, всі архіви цих конференцій будуть там представлені. Вони і зараз є на сайті, але тут їх можна буде дуже зручно знайти. І інформаційні ресурси, які виробляються безпосередньо фахівцями бібліотеки в Вернадському. Ще я хочу сказати наостанок, що прозвучала фраза в понеділок. Вівторок, коли ми були перший день, або потрібно змінитися, або умерти. Ну, ми міняємось на протязі всіх цих років. Змінюємося, але, по-перше, поки не буде змінено наше законодавство удосконалено, тому що дуже важко працювати з електронними ресурсами. Ви знаєте, що виникають перепони з питаннями використання авторського права. Поки не буде поліпшено фінансування бібліотек, поки не будуть працювати в бібліотеці фахівці, знаючи свою справу, вони і працюють у нас, але вони дуже багато йдуть з бібліотек, тому що дуже низька заробітна платня, а вимоги зараз високі. От тоді ми змінюємося, але як нас почнуть підтримувати, то ми і будемо змінюватися. І ми не умремо ніколи, у нас столітня, навіть тисячолітня історія, і вона буде також далі йти.